Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. За оцінкою Арестовича, російська влада пішла в рознос, і Путін не контролює відносини між суб'єктами військово-політичного керівництва різних рівнів. Після поразки російських військ у Лимані на Донеччині, голова Чечні Рамзан Кадиров та творець ПВК Вагнера Євген Пригожин наїхали на Генштаб та Міноборони РФ. Це означає, що влада вождя Володимира Путіна захиталася. Таку думку радник Офісу президента Олексій Арестович висловив у розмові з російським опозиціонером, юристом Марком Фейгіном. Кадиров і Пригожин наїхали на генерала Лапіна, на Генеральний штаб і на Міністерство оборони, а з цього випливає багато наслідків. Привілей призначити винного – це тільки у вождів. А чому вони призначають винного? Коли ще вождь не висловився, значить влада вождя захиталася, сказав Арестович. Двоє отримувачів найбільших приватних армій дозволяють собі наїжджати на Генеральний штаб країни, в якої основна ставка – на військову силу. Причому один із них – формально голова суб'єкта федерації, яких є 86 штук, а інший взагалі не зрозуміло хто – чувак, який їздить по зонах. А держава, зауважте, воююча. Ну що б зробила нормальна армія для нормальної держави? Згодували б їхні яйця вже до вечора, правильно? Нічого близько такого немає і, мабуть, не буде, розповів радник ОП. Арестович також пояснив, що звинувачення з боку Кадирова та Пригожина на адресу військових, коли ті ще не зазнали остаточної поразки, підривають російську державу, яка воює. Російська армія після двох перших прильотів у щелепу більш-менш серйозних, ще ж навіть не нокдаун. Їх водить, але ще коліна не підкосились, ще все попереду. Починається пряме звинувачення керівництва Міністерства оборони і Генерального штабу. Це означає дуже важливу річ, наші прогнози збулися. Ми говорили ще у квітні, що так і буде. Друге, що винними опиняться військові. Третє, російська влада пішла в рознос. І Путін не контролює відносини між суб'єктами військово-політичного керівництва різних рівнів, тому що вони дозволяють собі публічну перепалку. Це те, що категорично не можна робити. І будь-який свідомий державник, ненавидячи свого опонента, конкурента, ворога, ніколи публічно не винесе це, тому що він підриває державу. Той, хто так робить, беззаперечний дурень, розповів радник ОП. Окрім Лимана, зі складу РФ виходить ще декілька населених пунктів, повідомив Арестович, натякнувши на успіхи захисників України. Російські джерела повідомляють про те, що Лиман вийшов зі складу Російської Федерації пришвидшено, пробувши там аж 12 годин. І ці ж злі язики, не ми, не я, стверджують, що там почався пришвидшений вихід інших населених пунктів зі складу РФ, як у Харківській, так і в Луганській та Донецькій областях одночасно. От кажуть Діброва або Кузьміне, у Зарічному і Торському незрозуміло. Дехто каже, що вже бої йдуть, розповів Арестович. За його даними, за Лиман тривають бої, проте наразі там вже знищення або добиваються до 5 батальйонів російської армії. Частина ворогів потрапили в полон. Президент підтвердив український прапор у Лимані, хоча там бої йдуть. Ну, зрозуміло, їх там добивають зараз. За уточненою чисельністю, там близько 5 батальйонів лягли або добиваються. Там багато знищених противників по дорогах валяється. Тобто противник частково знищений, частково знищується, частково потрапив у полон. Але, до речі, багато встигли піти пішки лісами. Вони залишили дуже багато військової техніки, описав ситуацію в Лимані радник ОП. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.